Нові подробиці падіння російського транспортника Іл-76 на Білгородщині. За словами представника ГУР Андрія Юсова, на борту мали бути російські високопосадовці. Але в останню мить ФСБ заборонила їм сідати на літак. Крім того, Росія не попереджала українську сторону про використання авіатранспорту під час обміну військовополоненими. Більше про авіатрощу розпитаємо представника ГУР. Андрій Юсов з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, пане Андрію, минуло більше доби з моменту падіння літака у Білгородській області. Весь цей час Росія стверджує, що на борту перебували наші полонені. Але жодних доказів, як ми бачимо, немає. Ні фотографій, нічого та сторона не надавала. Як вважаєте, чому і що б, на вашу думку, могло розвінчати усі ці сумнівні докази? Росія не вперше в дуже цинічний, жорсткий і жорстокий спосіб маніпулює темою військовополонених і використовує як предмет тиску для України, на Україну, предмет дестабілізації ситуації в Україні, послаблення міжнародної підтримки України. І, власне, цього разу ми спостерігаємо знову таку ситуацію. Для того, щоб пересвідчитись, що насправді сталося, враховуючи, з ким ми маємо справу, Україна оголосила, і президент України Володимир Зеленський оголосив про необхідність створення міжнародної комісії, проведення міжнародного розслідування, залучення міжнародних експертів-розслідувачів. І Україна, з свого боку, готова надати максимальне сприяння і всю необхідну інформацію, яка в нас наявна, для роботи такої комісії. Чого, на жаль, поки не підтверджує Росія. Ми бачили цю хамську заяву Піскова про те, що, мовляв, міжнародна комісія, яка буде розслідувати тільки злочини України. Ну, даруйте, ми говоримо зараз про факт падіння російського військового літака, який, за визначенням, не мав перевозити українських військовополонених, які знаходяться в російському полоні. Це військовий літак, який озброєний гарматою 23-мм, яка знаходиться в хвостовій частині. Військовий літак, який перевозив ракети і БК, зокрема для стратегічної авіації, для комплексів С-300, С-400, які б'ють по українському мирному Харкову і цивільній інфраструктурі, який перевозив живу силу противника і взагалі не мав використовуватись для транспортування українських військовополонених. Для того, щоб перевірити всю цю інформацію, необхідний доступ і робота міжнародної комісії, яка буде складатися з представників третіх країн, висновкам якої можна довіряти. Пане Андрію, я думаю, що ви теж звернули увагу на те, що от російські пропагандисти одразу вкинули у соцмережі начебто список полонених. А що про нього взагалі відомо і чи відповідає він українському списку? Я розумію, що ця інформація дуже чутлива, але те, що можете нам сказати, скажіть, будь ласка. Насамперед, ми повинні спиратись на офіційні повідомлення, офіційні джерела. Те, що держава-агресор робить інформаційні вкиди через пропагандистів чи через якимось агентів впливу, шнурків на зразок Горе Шарія, це не має бути предметом ні реагування українського суспільства, ні тим більше реагування там офіційного, тому що це було би, це означало би, що мета цієї операції інформаційної досягнута. В Україні відповідає за роботу з військовополоненими координаційний штаб з питань поводження з полоненими, до якого входять представники Сил безпеки і оборони, українського уряду, Офісу президента, парламентарі. На Росії теж є структури, які офіційно відповідають за поводження з військовополоненими. І саме ці структури повинні надати офіційну інформацію. Публічно або в інший спосіб. Всі канали зв'язку налагоджені, все відомо. І, відповідно, це ми і будемо комунікувати. А справді, попри величезну кількість гучних хамських заяв, звинувачень, ну, власне, жодних доказів за цей час так і не надано. І не показано ключові наслідки, не показано докази цієї трощі і перебування там людей на борту. Чим довше ця пауза триває, тим більше питань виникає щодо версії держави-агресора, власне, в цілому світі. Тому так, ми наполягаємо на проведенні незалежного міжнародного розслідування, і Україна готова до такого розслідування надавати йому максимальне сприяння. Пане Андрію, а чи часто росіяни використовували саме такий військовий літак для транспортування українських полонених? Ну, до прикладу, минулого разу, коли був також великий обмін, 3 січня, так само використовувалась авіа
авіасполучення, але авіаперевезення для того, щоб наші військовополонені опинилися на точці, де відбувається обмін. Але того разу, як і належить, Росія зробила запит на режим припинення вогню навколо літовища, повідомила, що борт такий-то везе військовополонених, і відповідно все було дотримано. Цього разу Білгород не значився в інформації як місце і литовище, яке потребує режиму тиші. Цього разу Росія ані письмово, ані в інший спосіб не запитувала про таке. І відповідно там, де режим тиші був погоджений, він дотриманий, і все необхідне було зроблено. Російські військовополонені з українського боку були доставлені вчасно. Важливо відмітити, цивільним транспортом, як і завжди, це забезпечує України, як і належить для транспортування військовополонених, в місце, де мав відбутися обмін. Власне, все інше, це ми повинні перевіряти, і чому військовий літак, який використовується для перевезення зброї, а також окупантів, начебто був використаний для транспортування українських військовополонених. А от щодо маршруту цього борту, тому що в мережі шириться повідомлення про те, що начебто цей ІЛ залетів у повітряний простір Росії після зльоту в Єгипті. Чи відповідає це дійсності? Ну, наразі і така версія відпрацьовується, але швидше за все мова йде все ж про інший борт. А що взагалі? Той борт, який, зокрема, використовувався і був зафіксований в тому числі на литовищі Енгельс-2, куди постачав ракети авіабазування для стратегічної авіації росіян, які, власне, використовуються для ударів по українських мирних об'єктах і цивільній інфраструктурі. От, власне, і хотів спитати, у вас що відомо про цей борт? Для чого росіяни його використовували? Це військовий літак Іл-76М, вже достатньо застарілої модифікації, озброєний гарматою, який стоїть на озброєнні так званих військово-космічних сил держави-агресора Російської Федерації, і, власне, виконує бойові завдання. Відповідно, не мав бути залучений до питання роботи до гуманітарних місій. Нагадаємо, що цивільна авіація, її польоти взагалі заборонені над Білгородом. Ну, це також, напевно, про щось свідчить. Взагалі, та територія, фактично, яка знаходиться поруч із кордонами, з лінією зіткнення, де відбуваються і бойові дії, є надзвичайно насиченою російськими системами протиповітряної, протиракетної оборони. Напевно, разом із Москвою і окупованим українським Кримом ця територія є найбільш насиченою засобами ППО, ПРО, а також розрахунків ПЗРК. І так, відомо, що цього дня, зокрема, Україна використовувала розвідні безпілотники, а Росія з цієї території здійснювала пуски дронів камікадзе. І сама російська сторона, зокрема, повідомляла про начебто роботу їхньої ППО проти українських безпілотників. Тобто інформації і версій їх може бути багато, але для того, щоб перевірити все достеменно, необхідно отримати повний доступ на місце події, до уламків літака і до всієї наявної інформації. І він має бути забезпечений безумовно, на відміну від розслідування російського злочину в таборі в Оленівці, куди міжнародна комісія так і не була допущена і, відповідно, не змогла розпочати свою роботу. Пане Андрію, також ви заявили, що от всі заяви росіян стосовно Іл-76 – це спланована така провокація РФ. А чого от нам чекати далі? Тому що деякі політики країни-агресора вже кажуть про можливе скасування обмінів. Вони не вперше шантажують українське суспільство цими тезами. І, власне, те, що говорить російський політикум, так званий, на внутрішню зазомбовану аудиторію, це їхня справа. Попри всі складнощі, Україна продовжить роботу з підготовки до наступних обмінів, і контакти стосовно цього питання, безумовно, будуть тривати. Ми справді цінуємо життя наших військовослужбовців, наших захисників-захисниць, а також цивільних заручників, які знаходяться в російській неволі. Це вчора мав бути 50-й обмін за період повномасштабного вторгнення. На жаль, не відбувся. Але які би складнощі не було, робота над поверненням наших додому буде продовжена. Пане Андрію, а щодо літаків, які були поруч зі збитим Ілом, ви повідомляли про пару анів. Що про них відомо, кого вони могли транспортувати, на вашу думку?
Це зараз використовується литовище як військовий об'єкт. І оскільки у нас не було іншої інформації, то потенційно ті борти, які там знаходились, могли бути використані в тому числі і для перевезення зброї або особового складу. Звичайно, це інформація, яка потребує додаткового вивчення і уточнення. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Андрій Юсов, представник ГУР.